Так, ну я завжди знайду коротшу дорогу. Ми в східницю не спустились. Ми вийшли на маршрут на ту стань. Тут масштаби серйозні. О, я відкрив прохід в інший вимір. Ну ясно, ми як завжди з вами в хащах. Ну не можна ж по нормальній дорозі їздити. Треба ж знайти таку дорогу там, де мало ходять. Верніше, тяжко ходити, не то що їздити, але... А у нас... Фух. Мала скеля. Ти правильно, що тут скажеш? Де тут гравій, ґрунт? О, щось я ще не готовий до таких 10% підйомів. Вітряно, може мене погано бути чути, але як є. Привіт знову. Це друга частина. В першій частині ми вже добралися до карпатського маяка оглядової вежі. А зараз ми їдемо від оглядової вежі на східницю. Будемо спускатися в східницю. Якщо ще не підписався, то підписуйся, став вподобайку. Ну і напиши якийсь комент. Зупинився ще раз нагадати, ми приїхали звітом, це від оглядової вежі. Цей поворот – це на східницю, а звідси – це якраз веде траса Велебескіни. Це якщо поїхати тудою. Тудою можна спуститись до Буковиці, так як ми їхали. А ще якщо не повертати направо, повернути наліво, то можна спуститися на Мражницю перед підйомом на перевал. А ми туди. В дорозі не було нічого цікавого, звичайно, лісова дорога, але тут є дещо цікаве. Ми ж сьогодні їздимо велотрасами, і цей любимий наш значок означає, що ми не поїдемо по цій дорозі, а ми поїдемо по вело. Так. Ось так виглядає наша доріжка. Спуск класний. Вже видно гори. Ми будемо спускати. Так, ну я завжди знайду коротшу дорогу. Ми в східницю не спустились. Ми вийшли на маршрут на ту стань, на скелі. Так що, ще і там побуваємо. Ну, ясно, ми як завжди з вами в хащах. Ну, не можна ж по нормальній дорозі їздити. Треба ж знайти таку дорогу там, де мало ходять. Верніше, тяжко ходити, не то що їздити. Але, як бачите, ми тут. Ну, якось так. Ми ж не шукаємо простих шляхів. Ти правильно, що тут скажеш? Де тут гравій, ґрунт? Одні гори. Нормальної дороги тут немає. Асфальт, звідки тут асфальт? А що ж таке? У нас опять сьогодні розпаковка. Я розпакую вам всі пам'ятки, вже не залишиться нічого на потім. О, любима наша велобескіди, вказівник. Так, але завжди є в чомусь позитив. Бо ми зможемо тут набрати водички. Але якої водички? Ай-яй-яй-яй-яй. Особливої. Особливої водички. Тут ще Франко їздив сюди. І
місток. Так. О, лавочка, це супер. Це якраз для мене. Так. Стоїть. Фу. Якраз вчасно водичка. Так, ну давайте я вже вам почитаю трошки. Що це в нас? Так, це в нас Тустинські джерела. Так. У урочищі пульсують два джерела, вода з них ідеально для споживання питна, багата на кремній, калій, магній, що позитивно впливають на шлунково-кишковий тракт, роботу серця, міцність судин та формування тканин. Ну, давайте так. На паузі і собі там читайте. О, це кайф. Це просто кайф. Я не знаю, як вам показати. Отак. Ну все. Просто щось немає. А, я вам забув показати. Тут кидають копійчики. Їх тут вже трошки назбиралося. На жаль, не брав з собою. Є така традиція. Це саме воно. Окунутися в холодно. Люща криниця оберіг. Так, якщо хто не знав, якщо підеш тудою, то вийдеш до пам'ятки Тусти. А якщо сюдою, то в село і на трасу. Ну, ми туди підемо. На Тустинь ми сьогодні не йдемо. Ми з успіхом виїхали на нашу справжню стихію, на класну дорогу до Лужи. Якраз для такого велосипедика, де можна трохи покрутити. Так, ну тепер ми насправді їдемо в східницю. Ясно, що я знав, куди я їду. Але хотілося зробити таку екскурсію ще для вас. Все в другій частині відео. Хоча для вас це друга частина, але для мене це той же самий перший день. І зараз вже майже третя дня. А ми ще їдемо. Скоро буде східниця. Це ми були на Уричі. Там, де Тустинь. О, щось я ще не готовий до таких 10% підйомів.
це той знак, який хочеться побачити після підйому. А знак 10% уклону. Ось. Значить буде спуск. Нарешті. Як ви думаєте, у нас знов підйом? Але цього разу тішись, бо має 6%. А не 10. Вже довго я натішився, а тепер нас очікує 10% підйом з наклоном 10%. Ну, горки. Довго очікуваний знак. Фух. Так, це підйом, і ми вже будемо в східниці. Трошки працюю. Не знаю, як ви, але я побачив заправку. Я так зрозумів, що ніякого оглядового майданчику без хот-догу не буде. Так, після кави і хот-догу можна ще трошки покрутити. А, ми їдемо до цього глядового майданчика. Це на сьогодні наша крайня мета нашої подорожі. Нас очікують неймовірні краєвиди. Ой, вітерець теж непоганий. Так, машинка. Майданчика ще й треба міст подолати. Через річку Стрий. Недавно хіба міст проїжджав. Трошки тут підйом за мостом. Тут буде гравійна дорога до майданчика. Ну, краї води. І по дорозі починається. І все. І на машині теж можна виїхати по цій дорозі. Просто не пропустити поворот, потім я буду вертатись, покажу, який. Так, ми вже на майданчику. Сьогодні тут вітряно. Може мене погано бути чути, але як є. Краєвиди заворожують. Річка. Внизу є місток. Кому можна перейти?